Це дорога у Устилуг – Луцьк-Рівне. У патрульній поліції області нам розповіли, що за рік в аваріях тут загинуло 12 людей. Відсьогодні, крім цієї дороги, патрульні інспектори за допомогою пристроїв вимірювання швидкості будуть патрулювати і дорогу Київ-Коваль-Ягодин. Це пристрій трукам, яким патрульні поліцейські вимірюють швидкість транспорту. У селі Березовичі інспектор Віктор Чернюк сьогодні вперше тестує його на автомобілях. Оля, зупиняй. Ви до дорожнього знака 5.45 повинні рухатися зі швидкістю там 90 км. Після знака 5.45 повинні рухатися зі швидкістю не більше як 72 км. Я зрозумів, так. Я швидкість скинув. Вон знак. Я швидкість скинув. Ну, машина ж не встигла зменшити. Мені треба було тормозити. Так, вам треба було до знака тормозити. Віктор Чернюк каже, не всі водії знають, що обмеження швидкості у населених пунктах 50 км за годину. Перевищив швидкість більше як на 20 км. Дозволяється швидкість в населеному пункті не більше як 72 км за годину. Даний водій рухався зі швидкістю 75 км за годину. Якщо чесно, не знаю, бо правила давно не читав. Всі повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Не повинно бути людей, які там одні дотримуються, другі не дотримуються. Це правильно. Інспекторка Ольга Наумчук розповідає, водіїв, яких зупинили за перевищення швидкості, не штрафуватимуть до 15 жовтня. Поки що система діятиме в тестовому режимі. Трукам знімає відео руху автомобіля, на ньому чітко визначено, можна побачити марку автомобіля, який автомобіль, чітко визначено державний номерний знак автомобіля. І внизу на самому екрані даного пристрою видно швидкість, з якою рухався автомобіль і за скільки метрів від самого приладу. За 91 метр від прилада до автомобіля зафіксувало швидкість водія 85 км за годину. От зараз буде відео, як він виїжджає. От його номерний знак. Заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький розповів Суспільному, що фіксуватимуть порушення в місцях, де найчастіше трапляються аварії. Цей прилад дозволяє фіксувати швидкість на досить великій дистанції. Робоча дистанція і максимальна дистанція є 1200 метрів, може бути збільшена до 1500, але 1200 – це вже є досить суттєва дистанція, на якій це можна працювати. Фактично відбуватися заміри будуть і, можливо, на меншій дистанції, але функціонал приладу і його можливості – це 1200 метрів. Олексій Білошицький каже, що на сьогодні у поліції 25 радарів, на Волині – 2. Надалі таких приладів буде більше. Біля місць, де інспектори вимірюватимуть швидкість транспорту, повинні бути дорожні знаки, що інформують про фото-відеофіксацію порушень на дорогах.